Усім фирк, з вами П'ятна Лапа. І сьогодні я буду робити, наприклад, біографію або родослівну, як на українському переводиться, про мого нового персонажа. Так, я поміняла ось, так що не буду довго тягнути, я буду починати. Так, поїхали. П'ятна Лапа, стать кішка або ж жіноча стать. Біографія. П'ятна Лапа – це ніжно-коричнево-сіра кішка з п'ятнами на спині, задніх лапах, передніх лапах, також у полосочку. Да, я її вирішила зробити такою, тому що, в кінці розкажу, чому я вирішила поміняти оску. І де ж ділася листинка, теж розкажу. Так, в нас ідуть далі очі. Це ясно, що на ніжно-коричневій стороні зелене око, а на сірій, темно-сірій стороні блакитне око. Так, в нас далі йде цепімен. Кошеня. Це, з дитячої, це ясно. Кошеня. П'ятно. Новак. П'ятнишко. Якщо не помиляюся, якщо я правильно так зробила. Вояк. П'ятнолапа. І королева п'ятнолапка. Не знаю, мене так просто цепімен получився, якось так вийшло. Це ясно, те, що грає роль кошеняти, навака, вояка і королеви в тому числі. Можливо, і медикішки, я ще не вирішила. Далі йде у нас сім'я. Поїхали, починаємо. Поїхали. Мати Срібрянка, я її вирішила так зробити, тому що над цими іменами я дуже довго з цим думала. Батько П'яткоцап, не дуже хороше ім'я, але вийшло якось так. Сестра Шипшинка, також теж непогано. І два брати Срібностриб і П'яткоклик, якось так. У нас іде пара, діти, бабусі, дідусі, правнуки, вчителі. Наприклад, почнемо із пари моєї персонажки, оски самої. Пара – Чорнопил. Ясно. Так, ідемо далі до дочки і сина. В моєї оски одна дочка і один син. Дочка – Срібноцвітка. Син – Чорновусик. Це ясно. Далі йде вчитель Срібноп'ят, бабусі, дідусі, Золотолистка і Кривохвіст. Ясно. Далі в нас йдуть ученики, учениця Сивинка і ученик Яблуник. Якось так. Далі нас йдуть друзі і вороги. Починаємо із друзів. У нас єдина, в моєї персонажки одна єдина подруга – це Платиношерстка або Платиношорстка, як правильно. Вороги – це нападники клану або ще вбивці, як це там сказати, коти, які вбивають сім'ю. Ясно. На цьому хочу сказати те, що біографія про П'ятнолапку буде завершеною. І ще хотіла розказати, як казала, про листинку. Листинки вже, вона пішла в покой, її вже немає. І сказала мені листинка замінювати її на всі відео. Вона сказала, що її вже нема в живих, тому що я розмовляю з зіряним небом. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося відео, ставте вподобайку. Я буду дуже сильно рада. Всім бувайте!